То непроханих гостей люди ставляться не з особливою люб'язністю. Що вже говорити, коли такі особи навідуються у ваш дім, коли власне вас там і немає, такі от щедрувальники, як виявилося з Грузії, нишпорили в центрі сум. Двоє чоловіків 44 та 20 років заходили у першу ліпшу багатоповерхівку, Вишталися поверхами, прислухалися. А коли знаходили підходящі двері. Просто відмикали їх опісля вільно виносили з квартири все, що їм вподобалось. На черговій такій прогулянці зловмисників і затримали правохоронці. Ось що працівники поліції розповіли нам: один з них має посвідку на постійне проживання на території України, а другий знаходився на території міста як нелегальний мігрант. І достатньо доказів щодо причетності їх до скоєння серійних квартирних крадіжок, крадіжок шляхом підбору ключа. Однак підозрювані, навіть затримані, як то кажуть, на гарячому просто так здаватися не захотіли. Безробітні чоловіки вдалися до банальних побрехеньок. Мовляв, хочуть винайняти квартиру. От і прийшли подивитися. А сумку повнісіньку різноманітних відмичок для відкривання замків випадково знайшли між поверхами. Послухаймо одного із них. Друзі гроші. Все. А чим ви зі займаєтесь Та Нічим. Чого? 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 А збуду у вас тогда рюзаки, адмички і другі. А ось інший розповідає, що приїхав до Сум погостювати і днями вже мав нібито повертатися на батьківщину. Приїхали чоловіку, що забирають забрати там на домоє. Ви реальні сім'ї? Да. Так. За що? За Загражу. Наразі правоохоронці підозрюють гостів із Грузії щонайменше у десяти аналогічних порушеннях закону згідно кримінального кодексу України. Їм загрожує до шести років ув'язнення. А от у Львові люди могли лишитись свого майна інакше. У багатоповерхівці на вулиці Незинній спалахнула пожежа. Тут дуже показовою стала співпраця різних служб. Першими виклик отримали патрульні і негайно виїхали на місце події. Екіпаж патрульної поліції, який був неподалік, відреагували на дане повідомлення. Приїхавши на місце події, побачив, що горить шостий поверх пожежників ще не було наразі. Не чекаючи рятувальників, поліцейські самі кинулися виводити людей на вулицю, стукали у кожні двері, стежили, аби ніхто не лишився у небезпеці. Так евакуювали сім поверхів, а от на восьмому та дев'ятому було сильне задимлення. Тут же до роботи стали пожежні. Аби хоч якось полегшити ситуацію, їм довелося навіть розбити вікна на сходовій клітці. Спільними діями вдалось вивести із дев'ятого поверху сім'ю з чотирма малолітніми дітьми. Щастя, під час події ніхто не постраждав. Не так добре закінчилася пожежа у Дніпрі. Там горів житловий будинок. Епіцентром стала ось ця двокімнатна квартира самотнього чоловіка. Він не зміг пояснити, як за кілька хвилин його помешкання перетворилося на почорніле згарище. Самого чоловіка з опіками третього ступеня рятувальники доставили до реанімаційного відділення міської лікарні. А отстановити причину пожежі взялися правоохоронні органи. Небезпечна стихія погуляла і в сумах. Цього разу її жертвою став маршрутний автобус. Вогонь спалахнув так раптово, що декілька секунд водій навіть не зміг збагнути, що ж відбувається. За мить керманич маршрутки зібрався і вистрибнув з палаючого автобуса. Небайдужі люди одразу кинулись на допомогу та зателефонували рятувальникам. Давайте зі слів пожежних дізнаємося, що було згодом. На лінію 101 надійшла від випадкових перехожих о 10.23. За попередньою інформацією, загоряння виникло в задній частині транспортного засобу, де знаходились газові болони. Вогонь миттєво поширився на весь салон автомобіля. Полум'я, певно, було шаленим, бо ж від колишнього габаритного транспортного засобу залишився тільки металевий каркас. Лише дивом у цій пекельній пасті ніхто не постраждав, бо ж на той час пасажирів в маршрутці не було.